Минулого тижня у Терпіні відбувся фестиваль молодіжного мистецтва «Тріумф-фест». Це перший в Мелітопольському районі конкурс для молоді, ідею проведення якого запропонував районний відділ культури, туризму та спорту. Таку ініціативу підтримав голова райдержадміністрації Олександр Мангул. На свято завітали представники районної влади, працівники культури, батьки та друзі конкурсантів. Олександр Мангул зазначив, що Мелітопольщина дуже багата талантами і районна влада робить все можливе для розвитку творчих здібностей молоді. У нас будуть сьогодні номери, і танці, і пісні. І я впевнений, що ми з вами отримаємо масу задоволення від виступів наших конкурсантів. Зрозуміло, що цей фестиваль передбачає певні змагання, але я впевнений в тому, що у нас не буде сьогодні переможених. Ми всі переможемо, переможуть наші конкурсанти-учасники, переможуть глядачі, отримують масу задоволення і позитивних вражень. Участь у фестивалі взяли біля 100 учасників майже із усіх населених пунктів району віком від 15 до 35 років. На сцені конкурсанти тішили глядачів своїми музичними, хореографічними та театральними здібностями. Під час творчого свята панувала надзвичайно дружня атмосфера. Глядачі підтримували учасників фестивалю гучними оплесками. По завершенню переможці фестивалю, які здобули перші, другі та треті місця, отримали дипломи лауреатів та статуетки.